Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 21 липня, 880-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була атака від росіян іранськими мопедами. 39 штук запустили по більшості областей півдня, сходу, центра та півночі України. Повітряна тривога тривала в деяких областях 7 годин. Наші хлопці чудово відпрацювали. 35 з 39 дронів збито. Про прильоти поки що нічого не кажуть, та наче критичного нічого немає. І також росіяни вчора запустили 2 керовані авіаційні ракети. Кажуть, що їх вдалося подавити системи радіоелектронної боротьби, і вони десь вибухнули на відкритій місцевості, нічого важливого не пошкодивши. В Миколаївщині збили один дрон, в сусідній Одещині збили парочку дронів, та наче прильотів ніде нема. А в Одесі сьогодні зранку обвалився якийсь промисловий склад. Та чоловік був під завалами, його дістали ДСНСники. Ну і в Миколаївщині, як завжди, в районі Очакова російські обстріли. Знову там пожежі, руйнування. Ну, на щастя, хоч без постраждалих цивільних. А на Херсонщині без загиблих минулої доби, але 4 людей травмовані. Ну і гарні новини, як завжди. Дрони летять на Росію, палять їм нафтобази і енергетичну інфраструктуру. В них там зараз великі проблеми. Але буде ще, нехай росіяни чекають.